Трав'ярня, місцева кухня та велоквести. Старушицька ОТГ активно взялася за розвиток туризму. Наразі громада розробляє зелений веломаршрут. Було б зовсім неправильно і нелогічно не використати той величезний потенціал туристичний і не розвивати його, який є в нашій громаді. Зелений туризм – не тільки додаткові гроші у місцеву казну. У першу чергу це дохід та користь для самих жителів громади. Щоб збільшити потік туристів, щоб дійсно громада, люди, які тут живуть, отримали від цього користь і якийсь дохід, потрібно над цим системно працювати. Напрацювання вже є, навіть кілька варіантів. У загальному туристичний маршрут у Старушицькій ОТГ матиме назву «Легенди Пониздя». Маловідомо, втім, саме цей регіон багатий небелицями. Тут, до прикладу, був український центр відьмаства. Люди оці всі легенди Пониздя зможуть дізнатися, оскільки там є певна відстань між ними, і пішки пройти важко, автобусом може незручно, але можна буде на велосипедах. Мало того, в формі певної загадки. Для туристів готують тур з велосипедами. Родзинкою маршруту стане велоквест. Тобто знайомитися з легендами вони будуть, розгадуючи загадки. Перепочити зможуть у місцевій трав'ярні. На базі підприємства, яке вирощує лікарські трави, ми відкриємо такий заклад, який буде називатися трав'ярня, де туристи зможуть, як в кав'ярні п'ють каву, то в трав'ярні будуть пити чаї. Окрім смачних чаїв, будуть і смачні наїдки. Старушицька громада пропонуватиме локальну кухню. Це, можливо, призабуті, втім, традиційні для краю страви. Ми будемо відроджувати старі традиції, наприклад, юшка стараньки, вареники з піском, лежанка, такі страви, які вже зараз забуті, але ми їх будемо воскрешати і пропонувати теж туристам. Пропонувати відпочинок у Старушицькій громаді будуть і хмельницькі туроператори. Запевняють, маршрут дійсно унікальний, а отже неодмінно сподобається туристам. Наш Подільський край багатим своїми природніми ресурсами. У нас є багато родзинок. І хотілося б долучитись до того, щоб зелений туризм розвивався. Зараз у зелений маршрут вносять останні корективи. Тестувати його мають у квітні, а вже на літо та ранню осінь презентують туристам. У першу чергу своїм, потім з інших областей, а можливо і навіть за кордону. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.